Озирніться навколо. У скількох пристроях у вас вдома чи на роботі є акумулятори? Літій-іонний акумулятор – це один із найважливіших винаходів сучасності, адже завдяки йому працюють смартфони, ноутбуки та електромобілі. Основною складовою таких акумуляторів є літій. Ви можете легко порахувати, скільки літію маєте у ваших пристроях. Для цього поділіть ємність акумулятора на 3. Приміром, iPhone X має кілька грамів літію, ноутбук приблизно 40 грамів, а Tesla Model S має на борту 51 кілограм. Напишіть у коментарі, скільки запасів літію ви нарахували вдома. Термін «акумулятор» вперше запровадив американський вчений Бенджамін Франклін 1749 року, коли проводив дослідження з конденсаторами та їхнім з'єднанням. Та перше справжнє хімічне джерело електричного струму створив італійський фізик Алессандро Вольта 1800 року. Його винахід мав 2 електроди з міді та цинку, розділені промоченою у солоній воді тканиною. Солона вода слугувала електролітом. Це рідина, що проводить електричний струм. Сам Вольт назвав це джерело гальванічним елементом на честь свого друга Луїджі Гальвані. Проте народною назвою для його винаходу стало слово «батарейка». Одна така батарейка продукувала напругу на рівні 0,76 вольта. Батарейки є одноразовими, їх не можна заряджати і використовувати повторно. Перший акумулятор був свинцево-кислотного типу, який винайшли 1859 року. Його можна було перезаряджати. Такі акумулятори і понині використовуються в автомобілях із двигунами внутрішнього згорання. 1899 року у Швеції розробили новий тип акумуляторної батареї нікель-кадмієвого типу. Як електроліт у ній використали вже не кислоту, а луг. 1989 року з'явився акумулятор нікель-метал-гідридного типу. Ззовні він не відрізняється від нікель-кадмієвого. Навіть електролітом виступає той самий луг. Замінили в нім лише електрод. Такі акумулятори використовуються у фотоапаратах, адже вони можуть разово віддавати багато енергії, наприклад, для спалаху. Паралельно з перегонами нікелевих акумуляторів, у 70-80-х роках ХХ століття американський вчений Джон Гудінав розробляв новий тип акумуляторів на основі літію. Літій легкий і має потужний потенціал. Тому Гудінав хотів створити легкі, компактні та потужні акумулятори. Він запросив до Оксфорду токійського професора Коїчі Міцушіму, щоб разом розробляти новий тип акумуляторів. Міцушіма відкрив оксид літій-кобальтату, який став основою для нового акумулятора. Винайдений акумулятор мав удвічі більшу ємність, аніж інші варіанти. Втім, історія досліджень не завершилася на кобальті. З економічної точки зору сила струму літій-іонних акумуляторів була замалою. Дослідники змогли зменшити товщину електродів до 100 мікронів і підвищити силу струму, зрівнявши показники з іншими акумуляторами. Відтоді літій-іонні акумулятори мали значну перевагу. Їхні сила струму та ємність були вдвічі більшими за конкурентів. Але виникла нова проблема. Металевий літій у катодах спричиняв короткі замикання і спалахи під час заряду. Лише за кілька років досліджень виявилося, що його можна замінити графітом, який точно не вибухатиме. Інший японський науковець Хідекі Шіракава, лауреат Нобелівської премії з хімії 2000 року, змінив конфігурацію акумуляторів із використанням графітових катодів, які використовуються і донині. Першим комерційно успішним літієвим акумулятором стала розробка компанії Sony для плівкової відеокамери, яка витримувала понад 1000 циклів повного розряду. Але як працюють акумулятори? Пояснимо на прикладі популярного літій-кобальтового іонного акумулятора. Він має 2 пластини – електроди, зроблені з графіту для анода, мінусова клема, та оксиду літія із кобальтом для катода, плюсова клема. Між електродами міститься електроліт та тонка пластикова плівка як ізолятор. Коли акумулятор заряджається, іони літію переходять з анода на катод, і таким чином акумулятор накопичує енергію.
Акумулятор стає повністю зарядженим, коли всі іони літію накопичуються на графітовому електроді. Під час використання акумулятора іони літію повертаються на катод. Набувають популярності літій-кобальтові, літій-фосфатні, літій-титанові та навіть безлітієві акумулятори, як от нікель-кадмієві та свинцево-кислотні. Але більшість сучасних гаджетів, наприклад, ваш смартфон чи ноутбук, використовує саме літій-кобальтові акумулятори. Вони достатньо потужні та мають високу енергоємність. Ліпіть вподобайку, якщо дивитесь це відео зі смартфона чи ноутбука. Покращити характеристики акумуляторів можна, з'єднавши декілька елементів в один. Таку конструкцію називають батареєю. Залежно від типу з'єднання можна збільшити або напругу, або ємність. Наприклад, у ноутбуках конструкція найчастіше складається з 4 поєднаних елементів. Окрему нішу посіли літій-полімерні акумулятори, хоча вони і не є окремим типом акумуляторів. Насправді це ті самі літій-іонні акумулятори, але у м'якому корпусі. Така плутанина виникла через маркетинг. Такі акумулятори зазвичай використовуються у безпілотних літаках чи дронах через меншу вагу. Окрім того, літієві акумулятори можуть бути небезпечними, якщо їх пошкодити. Ось як може відреагувати літієвий акумулятор на механічні пошкодження. Будь ласка, не повторюйте таких експериментів, це може бути небезпечним для здоров'я. Акумулятор може вибухнути і через коротке замикання, яке призведе до його перегріву. Електрокари працюють із такими ж акумуляторами, отже можуть вибухнути, якщо в результаті аварії батарея автомобіля отримає механічні пошкодження. З роками попит на портативні зберігачі енергії суттєво підвищився, і нині ми вже не уявляємо життя без ноутбука чи смартфона в кишені. Літій-іонні акумулятори стали найпоширенішим способом зберігання енергії. Але звідки людству брати стільки літію? За прогнозами аналітиків, за наступні кілька років попит на літій зросте втричі. Міжнародна енергетична агенція очікує виготовлення 125 мільйонів електрокарів протягом 10 років. Майже 3/4 світових запасів літію лежить у літієвому трикутнику на кордоні Аргентини, Чилі та Болівії. Це солончак Салар де Атакама, на дні сухого Чилійського озера, де нічого не росте. Здавалося б, що це максимально неприваблива територія. Пустеля всипана брудними соляними брилами, де без упину пече сонце. Та на глибині 40 метрів знайшли родовище літію. Літій особливий тим, що він дуже рідко має джерела чи родовища, на відміну від вугілля чи нафти. Натомість він хаотично розкиданий по всій планеті. Через це його майже не видобувають із твердих порід. Це дуже довго і дорого. Щоб видобути літій, сольовий розчин з місць його великої концентрації викачують до відкритих резервуарів. Коли сонце випаровує вологу, лишаються тверді шматки літію. Розвинені країни поступово відмовляються від двигунів внутрішнього згоряння на користь електрокарів та гібридів. Протягом наступних 10-15 років ринок енергоносіїв має суттєво змінитися. Мільярди доларів, що зараз витрачаються на нафту і газ, доведеться витрачати на купівлю літію. Його світові запаси оцінюються у 80 мільйонів тонн. 2005 року дані про запаси літію в Україні були засекречені СБУ, і відтоді це державна таємниця. Навряд чи літію в Україні з 2005 року побільшало, а отже дані про його запаси і досі актуальні. Українські поклади літію оцінювалися від 500 000 до 5 мільйонів тонн. Що може зробити нашу країну лідером в Європі та одним зі світових лідерів? Для порівняння, велике родовище Грінбушес в Австралії становить 600 тисяч тонн. Сьогодні Україна має 3 основні родовища літію. Шевченківське в Донецькій області, а також Станкуватське та Болохівське на Кропивниччині. Перше через наближеність до лінії фронту не є інвестиційно привабливим об'єктом. Друге поки що не активне. Оцінка наших родовищ проводилась ще за часів окупації України Радянським Союзом.
Запаси Шевченківського родовища оцінили тоді у 200 тисяч тонн, а об'єм Полохівського визначили лише приблизно. Ціна геологічної розвідки нині сягає $1 мільйон за родовище. Але враховуючи, що тонна літію сьогодні коштує $16,5 тисяч, це виправдані інвестиції. Крім того, за останні 18 років літій подорожчав в 10-ро. Отже, в теорії наші родовища літію коштують щонайменше $8 мільярдів. Але на практиці прибутки України від його видобутку майже нульові. Перспективи українського видобутку літію неоднозначні. Родовища заморожені, регулярного видобутку немає, а війна погіршує інвестиційний клімат. Водночас українські запаси літію доволі великі, а вигідне розташування дозволяє поставляти його як до Європи, так і до Азії. Щоб спрогнозувати перспективи цієї галузі, Україна має провести оцінку родовищ і врегулювати видобуток літію на законодавчому рівні. Це дозволить залучити інвестиції та почати розробку родовищ. Але все це прогнози, адже наразі Україна не має офіційного ринку і не добуває літій, а державна політика у цій галузі незрозуміла. Ми дякуємо усім, хто підтримує наш канал на Патреоні, адже ми створюємо нові відео лише завдяки вашій підтримці. Хочете нових відео? Підписуйтесь на Patreon, посилання є в описі. Розкажіть, що ви думаєте про літієву революцію і місце України в ній. Підписуйтесь, ставте вподобайку і пишіть коменти. До нових тем!